17.00, час новин на ЮАСУМИ. Мої вітання. Перше судове засідання у справі сумського міського голови Олександра Лисенка відклали через відсутність захисника та брак часу для ознайомлення з матеріалами. Про це клопотали міський голова та його адвокат. Представник прокуратури не заперечував. Враховуючи те, що стороною захисту заявлено клопотання про неможливість бути присутнім в судовому засіданні та розглядати дані матеріали справи відносно Лисенка Олександра Миколайовича, які надійшли до суду, а це саме два протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, вважаю за необхідне судове засідання перенести. Клопотання Лисенка задовольнити, відкласти судове засідання в зв'язку з неможливістю як його захисника в судове засідання через зайнятість в іншому процесі, зобов'язати захисника Матюшинець надати суду документи на підтвердження поважності причин відсутності в судовому засіданні і надати час Лисенку для можливості ознайомлення з матеріалами справи. Наступне судове засідання відбудеться 15 лютого о 10 годині. Я виконував свої обов'язки, голосував. Я думаю, що для того мене це є моїм обов'язком голосувати на сесії. І саме це голосування не було саме призначенням, а це голосування було за рішення, в якому було не тільки моє прізвище, а також прізвище заступників. І, в принципі, я вважаю, що я маю право голосувати на сесії за будь-яке рішення. Ну, а адвокати, я думаю, юристи будуть вже з'ясовувати, яким чином була порушена чи не порушена дана процедура. Протоколи про адмінпорушення, пов'язані з корупцією, вручили міському голові 16 січня цього року. Склали документи за те, що він голосував за призначення собі премії у Департаменті захисту економіки Нацполіції України. Там пообіцяли прокоментувати пізніше, тож подробиці дивіться о 19.00. Тролейбуси за маршрутом номер 7 тимчасово змінили напрям руху. Про це нам повідомив директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Однорог. Причина – затоплення дороги поблизу заводу «Центроліт» через опади та танення снігу. За словами керівника, наразі тролейбуси курсують та розвертаються на зупинці «Пансіонат для ветеранів». Робитимуть так до ліквідації підтоплення бригадами дорожньої служби. Затоплена дорога, лінівки не справляються. І тролейбуси не можуть пересуватися по воді свише 150 мм глибиною. Зараз дорожні служби заявку вже отримали, вони виконують. Должні були поїхати, виконати, розчистити дорогу. Щодо зупинки тролейбусів вчора з 19 до 19.40 на проспекті Лужби, там причиною була теж непроїзна дорога. Стався порив мережі. Написала заяву до поліції через отруєння собак. Це зробила сумчанка Марина Лозікова. Вона – волонтер громадської організації «Благодійна спільнота». Допомагає безпритульним тваринам. Чому пішла до поліції, розповіла нашим кореспондентам. На протязі трьох днів ми збираємо трупи тварин, в тому числі і домашніх тварин, і безпритульних тварин. Ми збираємо ці трупи по всьому місту. На Ільїнській розкидана отрута, розлита, плюс лежить перчатка, гумова перчатка. І ще один волонтер мені сказав, що тут же ж рядом біля садочка на вулиці Петропавлівській за АТБ біля мусорки теж вилита отрута. Повинна приїхати група, яка забере цю отруту на експертизу. Спеціальні експерти, котрі заберуть. Слідча група вже працює, слідчий працює, заява написана. Сьогодні я зранку привела дитину до садочка. Приблизно 9 ранку ми зайшли на територію, я побачила ярко-рожеві плями на снігу і звернулася до керівництва садочка з метою уточнити, можливо, це вони виливали якісь харчові відходи або марганець, на що мені відповіли, що ще ніяких відходів не виносилися. Шок, те, що вже на території дитячого садка розливається ця отрута. Дітки йдуть до садочку, вони вступають у ці плями. Батьки, це заноситься все до групи, далі це все несеться додому. Це може становити загрозу для життя та здоров'я наших дітей. Симптоми наростають доволі швидко, і у животного спустя, після того, як попало в організм, появляється через часа півтора-два. И если животному не оказать вовремя помощь, то животное погибает. Ответственность как за ребенка, точно так же за собаку в первую очередь несет хозяин. Поэтому с самого детства собака должна быть на поводке или же на рулетке. И собачку нужно правильно мотивировать вкусняшками за то, что она не подняла. Вот. И не обязательно
там кто-то там пытается ее бить. Можно правильными мотивациями гладить, разговаривать с ней. Говорит, как это молодец, ты не подняла, вот тебе вкусняшка, кусочек корма, неважно что. И собаку с детства приучать к тому, чтобы она ничего не поднимала. Потребно дослідити цю речу, тобто поліція має вилучити її, направити на швидке дослідження. У нас є токсикологи, які займаються людськими, скажімо так, проблемами з токсикологією. Вони мають дати відповідь на те, що це за речовина, і будемо вже виходити з цього, де шукати тих людей. На сьогодні офіційно вилучена, скажімо так, одна тварина, яка, скажімо так, була вилучена вчора. І зберігається по сьогоднішній день без вирішення питання щеня заморожене. То тут не вирішене питання, як направити, куди його, як. Коментар поліції, чи відкрито кримінальне провадження, дивіться у нашому наступному випуску о 19-й годині. Учили спілкуванню з інвесторами. У Сумах влаштували тренінг для територіальних громад Донеччини. Всього приїхало їх 20 людей. Чого б хотіли навчитись і що гальмує розвиток їхніх громад, розказали нашим журналістам. У вас своя специфіка об'єднання територіальних громад, тому що сумська ментальність трішки відбивається на згуртованості. Але це не заважає людям працювати, створювати і розбудовувати свою громаду. Тобто ми беремо з вас приклад. Тренінг хороший, хороші тренера. Трохи люди ще обітруться, вони більш активні стануть і більше будуть думати про майбутнє. Тому що не те, що зараз от стали на місці, от поки ми це не зробимо, про майбутнє планувати, навчитись, спілкуватись, навчитись. У нас, в принципі, щорічно десь 9 громад завершують процедуру об'єднання, але Центральна виборча комісія оголошує вибори тільки ось в 3. І так кожного року. Тобто у нас є бажання велике на місцевому рівні, бажання йти по шляху реформи, а фактично через небезпекову ситуацію це бажання не може бути реалізовано на всій території області. Але так чи інакше ми маємо готуватися до того, що ми можемо і донора зустріти професійно, і ми можемо інвестора зустріти професійно. Тому громади зараз активно у нас і містобудівну документацію замовляють, і стратегії розвитку розробляють, і готують інвестиційні паспорти, комунікаційні стратегії з інвесторами. Саме більше, що повинна працювати співпраця влади з громадою. І от цей недолік, тому що дуже часто ми не чуємо громаду, що вона хоче. Влада окремо працює, громада окремо, і, звичайно, тоді інвестор не приходить. Перший недолік. Другий недолік – це коли відчуття того, що конфлікти між радою та виконавчими органами. І оці конфлікти не завжди дають можливості, щоб приходив інвестор. Наприклад, якщо рада, влада працюють разом, тоді, звичайно, інвестор приходить скоріше. По-перше. А по-друге, ще не вистачає знань. Треба знання. Як же залучити цього інвестора? Тренінг відбувся в рамках програми для України з розширення прав і можливостей на місцевому рівні «ЮЛІД з Європою». Для того, щоб залучити інвестора, ми зразу розуміємо. Програма передбачає горизонтальні варіанти горизонтальних обмінів досвідом і спільні, скажімо, заходи між різними регіональними центрами. У нас їх 24. Їздимо ми трошки, вони до нас менше їздять, але теж почали зараз їздити. Плануємо, що у 2018-му десь буде близько 20 стадіторів наших громад в іншій області. Я думаю, там десь 5, 6, 7 таких візитів ввічливості буде інших громад Сумської області. Зараз на Сумщині діє 29 об'єднаних територіальних громад і ще одна Путивльська на завершальній стадії створення. Попередньо у квітні там мають відбутися вибори. За інформацією Міністерства регіонального розвитку, Сумська область на 9-му місці всеукраїнського рейтингу зі створення ОТГ. І наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Більше розкажемо вже за 2 години. Залишайтеся з UA Суми.